Зустрілася ця дистанція з перешкодами. Після інтенсивного снігопаду в краї встановилась плюсова денна температура. В обласному центрі це спричинило нову хвилю ускладнень. Вдень сніг тане, перетворюючи вулиці у глибокі потоки, а нічний мороз – у ковзанку. Як долають перешкоди ужгородці, у матеріалі Діани Фуско. Ярослава Бірсик невдало прогулялася центром Ужгорода. Дівчина підскользнулась на вулиці Корзо. Результат – перелом ноги в трьох місцях. На лікування вже витрачено 25 тисяч гривень. Попереду на неї чекає 2 місяці у гіпсі. На камеру коментувати випадок дівчина не захотіла. Набережна Незалежності. Весною, влітку та восени – це найбільш популярне місце відпочинку ужгородців та гостей міста. Однак в ці зимові дні гуляти нею можна лише на ковзанах, адже алея перетворилася на суцільну ковзанку з кучугурами снігу обабіч. Саме по ним люди і вимушені ходити, аби не впасти. Там слизько. Дуже холодно. Як іти? Важко. Поки наша знімальна група працювала на набережній Незалежності, автомобіль телекомпанії застряв в купі мокрого снігу та льоду. Вся ця ситуація зумовлена тим, що залишки снігу не вивозять. Інша проблема – нерозчищені сходи. І така ситуація майже по всьому місту. Ковзкі і небезпечні сходинки ужгородці обходять, бояться впасти. Комунальники роблять акцент в основному на центральних вулицях Ужгорода. До прикладу, вулиця Довженка – розчищена і належно підсипана, а от бічна Уральська – вся вкрита льдом. Занедбані вкриті снігом та льдом і прилеглі території будинків. Міській раді кажуть, за ці ділянки відповідають ОСББ та ЖРРи. Це завжди так було спокійно віків. Господар виходить і чистить перед собою сніг. Нічого дивного тут немає. Ну, набагато зручніше сидіти вдома перед комп'ютером і в соціальних мережах сварити владу, аніж вийти і взяти лопату і почистити перед собою власний ж будинок. Те ж саме стосується ОСББ. Для багатьох було відкриттям, що від того моменту, як вони прийняли на баланс будинок і створили ОСББ, утримання прилеглої території відноситься до її компетенції. Проте ужгородці запевняють, рідко хто з власної ініціативи виходить на вулиці з лопатами розчищати сніг. Якщо навіть один вийде, то це нічого не змінить. Люди стали пасивні. Ну, пішли б, ну, кому інтересно, наприклад, хто має машину, не може виїхати. А другий, хто от вже престаріла людина і боїться за хлібом вийти, вже скільки було випадків, що тут падали і в лікарню забирали людей. Прямо в Ужгороді таке було буквально на днях. Ініціативи тут немає такої людей? Нема. Трошки. А ви самі чистите? Та я наверху живу, та я навіть лопати не маю, чесно. А от у селах ситуація значно простіше, каже Оксана, жителька Нижнього Солотвина. Кожна родина в селі чистить свої прилеглі території самостійно. Кожен має біля свого будинку почистити. А як же, як вийти йому ці з машину, ці так, ці з дитину, ці з коляску? Звісно, що так. Хоча підприємців і власників магазинів та кафе попередили про штрафи за недотримання правил благоустрою, не всі розчистили території від снігу. Одні зовсім проігнорували ці вимоги, інші навели лад виключно перед своїми сходинками. В Ужгородській міській раді кажуть, що вже неодноразово проводили роз'яснювальні бесіди з ужгородцями, аби вони дотримувалися правил благоустрою міста. Проте такі заходи нічого не дали. Єдиний варіант – це виписувати штрафи. Єдиний важіль впливу на ситуацію – це системно, широким фронтом піти і штрафувати їх. Да? Іншого наразі світ не придумав. Перші дні після снігопаду муніципальна поліція ходила і займалася профілактикою прибирання снігу. Попереджала, звертала увагу, наголошувала, виносила приписи. Звісно, по аналізу ситуації зараз будемо переходити до більш радикальних якихось заходів. Вже наступного тижня представники Ужгородської міської ради разом з муніципальною поліцією проведуть черговий рейд.